Всім привіт! Це знову я, Ольга Ковальова, і сьогодні ми будемо говорити про те, як подати заяву на безкоштовне місце в садочку або у продльонці. Ну, це теж свого роду, можна сказати, міф сарафанного радіо. Дуже багато людей пишуть: ось дані садочки безкоштовні для діточок, або там для переселенців, або щось іще. Насправді це не так. І садочки, і продльонку, і яслі за це все потрібно сплачувати. І данці також за це сплачують. Але є таке правило, що якщо у родини за низький дохід, то така родина має право подати заяву на отримання або знижки, або повністю звільнити таку родину від оплати, і тоді цю різницю буде сплачувати комуна. Але що відбувається, коли переселенці приїжджають до Данії, отримують дозвіл на проживання, їх направляють до комуни, то дуже багато чого відбувається, і більшість комун просто бере це на себе. І тому з боку чи в очах переселенця це розуміється як надання безкоштовного місця в садочку. Насправді це не так. Насправді ваш сейсбіхендер за вас заповнив цю заяву, і ви просто цього не знаєте. І, на жаль, тому дуже часто поширюється отакий міф, що всім все дають безкоштовно. Воно насправді не безкоштовно, саме по собі потрібно писати на це заяву. Сьогодні ми будемо таку заяву оформлювати, тому що, на жаль, не всі комуни цим займаються. Так? І є, скажімо, садочки, є в нас яслі, даупляй, і є в нас СФО, це продльонка. Ну, сьогодні я буду показувати саме про продльонку. В принципі, механізм такий самий для всіх цих типів догляду за дітьми. Це називається даутільбут, тобто догляд, денний догляд за дитиною. Так, доки батьки на роботі, то за дитиною хтось приглядує. Так, значить, з чого ми почнемо? Ми почнемо знову-таки з нашого улюбленого сайту Burger.com. Це другий улюблений сайт після New Denmark. От, і як я вже казала, дуже багато чого данці самі подають. От у нас дуже багато таких ситуацій, коли наші переселенці почувають себе безпорадними, бо вони чули, що щось таке їм там можуть надати, і от вони сидять і чекають, доки комуна їм це надасть. Насправді ніхто вам нічого не надасть, якщо ви не подасте на це заяву. Я про це говорила у попередньому відео про різні типи допомоги для людей з інвалідністю. Важливо подати заяву. Єдине, що іноді в деяких випадках ваш сейсбіхендер робить це за вас, і ви навіть цього не знаєте. Але звикайте, що дуже скоро доведеться бути самостійними, і я дуже раджу з цим сайтом Burger.co ознайомитись. Що ми беремо? Значить, нам потрібно оце Bernie Passing, це догляд за дітьми. Ми його обираємо. Далі йдуть різні. Оце спочатку нас викидає на сторінку. Тут якраз йдуть даупляє, вугістую. Даупляє – це маленький, такий як не садочок, можна сказати. Це яслі сімейного типу. Може бути вугістую. Вугістую – це яслі при садочку. Bernie – це садочок. Так? Це найпоширеніші типи, але їх там дуже-дуже багато. Значить, якщо вам потрібно це, ми обираємо ось це. Якщо нам потрібно Flitsits Ordinary, Flitsits Jem – це вже для дітей шкільного віку. Це СФО. Значить, дивіться, що стосується оплати. В кожній комуні встановлюються ціни самостійно. Є там певна система знижок, якщо у вас багато дітей, які ходять до одного із того самого закладу. Але все одно, якщо у вас замало доходів, а коли родина не має інших джерел доходу, аніж оці соціальні виплати, то якраз це отакий випадок, так? То ви можете подати заяву на оце безкоштовне місце. Ось, значить, якщо ми сьогодні будемо говорити про СФО, так, оце воно, Flitsits Ordinary, це продльонка. Що нам потрібно? Значить, дивіться, тут може бути різні, значить, скільки воно коштує, тут залежить, знову таки, від комуни і залежить від того, чи там пропонують їжу, чи потрібно приносити з собою, так, це також може бути
різні, скажімо, ціни там. Так, тепер, що нам потрібно? Ми будемо обирати ось це «Ancien, Enfri, Place і Dautilbul». Значить, ми, це називається «подати заявку на безкоштовне місце ось цій Dautilbul». Так? Тобто, в цьому випадку це СФО. Натискаємо на старт, і тут потрібно обрати комуну. Я обираю комуну, в якій я зараз проживаю. Це Розкіль. Так, і натискаю далі. Значить, тут тра-та-та-та-та, нам розказують, що ми тут можемо зробити. Так? Тут натискаємо «Віла», це далі. Ось, і тут потрібно буде зайти з нашим NemID. Я це роблю. І ось я зайшла. Значить, дивіться, тут починається вже по-різному. Якщо ви тут лише зі своїми дітьми, і ви єдина особа, яка зареєстрована в Данії, яка має батьківські права на цих дітей, то ми одразу переходимо до наступної частини, власне, до заповнення заяви. Якщо ви тут вдвох, і батько, і мати, то ми обираємо, давайте будемо гратися, що заяву подає мати. Значить, батькові також потрібно сюди зайти, і йому потрібно зробити так звану самтюку. Значить, ми будемо обирати перше, оце... Дивіться, «Ancien, Enfri, Economisk Freeplace», ми перше обираємо, так? І от чоловіку теж треба буде сюди зайти, і йому потрібно буде зробити отаку самтюку. Значить, ми заходимо, тут буде ім'я чоловіка написано, тут обирає чоловік самтюки, і тут написано, що справа в тому, що для того, щоб обробити цю заяву, то комуні потрібно бачити і доходи чоловіка, і доходи жінки, тобто і доходи батька, і матері, так, сукупні доходи родини. І заяву подає один, зрозуміло, тому ми що робимо? Ми беремо тут і вписуємо номер жінки. Так, тобто чоловік заходить сюди, він пише номер жінки тут, от обираємо це «Ancien, Economisk Freeplace», ну воно вже стає, є тут, і натискаю сюди «Обрат самтюки». Так, зробити оцю довіреність. Почекаємо, доки воно подумає, і все, і жінці приходить оця, цей дозвіл, що чоловік надав їй... право звертатися до комуни, і комуна має право отримувати інформацію і про доходи жінки, і про доходи чоловіка. Так, ну і тоді жінка заходить сюди ж, так, оцей фосіл. От коли жінка зайшла зі своїм NemID, вона опинилася на цій сторінці, і вона бере оце «Ancien, Economisk Freeplace». Ми можемо подивитися ось тут межі. Значить, дивіться. Ось ми беремо за цей рік. От. І тут правила щодо доходів родини. Дивіться, значить, якщо сукупний дохід родини складає отаку-таку суму на рік від 0 крон до 187 тисяч 900 крон на рік, так? Якщо ось так, то особа взагалі не має нічого платити, повністю free place в неї 100%. І далі йдуть межі, скільки вони заробляють, то стільки відповідно, стільки вони платять самі і стільки відсотків їм покриває комуна. Так, перша колонка – це, що вони платять самі, і останнє – це скільки вони отримують від комуни. Ну і зрозуміло, що комуна там це сама вираховує, відповідно до місячного доходу вони можуть оці ваші відсотки змінювати, так, поточно. Якщо ви там трохи більше заробили чи трохи менше, от, то це може коригуватися кожний окремий місяць. І ще зверніть увагу, якщо вони порахували, що ви їм винні, то вони можуть зробити вам таке щастя, що не присилати вам оцю «давай плати», а потім за кілька місяців, там за 3 місяці взяти і прислати скопом, скільки ви нам повинні, це може бути нехорошим для вас сюрпризом. Тому я раджу, якщо вам прислали таку штуку, що ви маєте сплатити цю суму, відкладайте, тому що це може наприкінці якогось місяця вам вилізти як дуже неприємна
несподіванка, що вам доведеться одразу сплатити велику. Далі, тепер ми йдемо все ж таки сюди, Free Place and Sony, і тепер ми будемо робити, власне, оцю заяву. Ну, тут все таке правило, що я маю все повідомляти, бла-бла-бла, я не маю приховувати свої податки, я це приймаю, я згодна. Далі, тут іде мій цивільний стан. Ну, я заміжня, так? Енлі – це одинока, гіфт – заміжня. Зареєстроване партнерство, я не знаю, як це, чим воно відрізняється, якщо чесно, і оце сам Ліона, якщо це цивільний шлюб. Оце, до речі, одна з причин, чому деякі комуни наполегливо реєструють нас як незаміжніх, навіть якщо розмахувати перед носом оцією довідкою, що ми заміжні, якщо чоловік тут не проживає. Тому що, якщо ми заміжні, то потрібно вказати номер, CPR-номер чоловіка, він має надати згоду і тра-та-та. Ну, це трохи важко, якщо людина тут не проживає. Я вам раджу тут обирати те, як вас комуна зареєструвала. Якщо вам сказали, що ви у нас незаміжня, значить ми незаміжні. Якщо чоловік тут з вами, то все гаразд, тоді обираємо заміжні. Якщо вас зареєстрували як заміжню і ви обираєте заміжня, а вас не пропускає далі без оцих даних чоловіка, а чоловік в Україні і цих даних тут його немає, я вам раджу звертатися до Sales Behinder і запитувати, як вам бути в такому випадку. Тому що, чесно, я відповідь на це запитання не знаю. Так? Далі натискаємо «Нести», це наступне. Дата, з якої ви хочете, щоб це було безкоштовне. Ну, я обираю наступний місяць, ви можете обрати актуальну дату. Наступна – це дохід, скільки ми заробляємо на місяць. Ну, це до податку, скільки заробляє чоловік. Ці дані автоматично воно само підтягнуло з скату. Наступне. Ось, наступне це воно, як калькулятор, воно рахує, скільки ми маємо сплатити самі, скільки воно нам покриє. Так, ось це різні оці колонки. Значить, detailing – це те, що ми маємо заплатити самі. От, а free place тільську – це те, що нам може заплатити комуна, оці відповідно відсотки. Так? Спільна сума, ось вона у цій колонці. Так, так? І тут, ну, відповідно буде на кожну дитину. У мене одна дитина, тому ось так. Далі натискаємо наступне. Це ітого, так? Це підсумок. Це все бла-бла-бла, всі наші доходи, тралі-валі. Тут ви можете написати, якщо ви хочете щось ще там додати, якусь важливу інформацію, ви тут можете сказати, якщо ви вважаєте, що є якась додаткова інформація, ну, наприклад, що у вас там чоловік в Україні і нічим вам не допомагає, так, якщо ви... Якщо система вас пропустила до сюди. І отут ви натискаєте «Send and Sending». Я не буду цього робити, тобто це подати заяву, і отут вилізе вам квитанція, потім, що ви цю заяву надіслали. Ну, от, власне, і все. Я показала, як подати заяву на ось це безкоштовне місце. Сподіваюся, що ви впораєтеся, і, знов-таки, якщо у вас така ситуація, що ви заміжні, вас комуна зареєструвала як заміжню, але ваш чоловік не може надати ніяку інформацію про себе, тому що в нього цієї інформації просто немає, тому що він в Україні і в Данії ніяк не зареєстрований, тоді звертайтеся до вашого Sales Behinder і просіть про допомогу там. Все, дякую за увагу, до побачення.